А хто то я все стругав? Люди стругали. Збирали. Просили люди, так? Був такий пчеловод, мій друг. Ваги, бачу. Ваги, це мого діда. З Лозич, ваги такі. Ну, все був. Вже скільки літ вона лежить тут? Тут вже годов 10, не менше. Тільки тут лежить, а тут. В хливі скільки ще лежало? Ну, і там було пол годов 50. То з бронзи, бачу, щось поцвело, yeah. Патіною потягло. Yeah. І ти колитки все, але ти вже порожні колитки, так? Такі привіз. Червиві такі були, вже привезли, так? Так, привіз такі з Павлінова. Там з Великочановські такі. Ага. Колитки там позакидали під тополями, під ліпами, де їх все. Та все колитки, колитки, там колитки, скрізь так. Колитки. Ото є синій, як ще раз називається? Медо? Синяк. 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 Самий медонос. Так, да, король медоносов. Король. Король читається. А то що за редуктор? А, камінь, то самоділка. Як моя мати каже, мого діда ложить, було 6 машин всяких. Ну. То треба машин. Було каменя в чіпиві цепав, він у ровера зв'язочкою крутив. Ну, ото вже бондар, то вже видно дубова бочка вже. Ну, тоже... Я винаю то. Ага, тут літрів на 400 мусить бути. На 300. Ну, велика 300-літрова бочка. А то що? Тоже колодка так? Колодка-лежак така. Колодка-лежак. Ну я на боково не бачив ніколи. Ні, всі обично вертикально, а то лежак. Ну кришку здіймали і все. І вона видовбала всередині все. Сюди можна ставити рамки, щоб є преимущество. Так. Приїхали до сусіда. Люди вже рамки. Чого їм треба там? А то що таке от потягнути? Жили в Черсні і Осипі. Ага. То вони я наробили. Хотів, бумаги та її наробили, паперу ну, того. В Черсні жили, а в цій малої Оси. Ну. Одні і другі, я думаю, що не вважаю. В колитки влізли, так? Да? Сюди, ну, в ти його. Да, да, да. Я хотів сов заселити, відкриває тут гніздо. Одне, друге, і тут я вже гетий заселений, чи то втекли. Я там вже в друге переселив там. А то з такими піснями, які б трудки та нічиські попалабити, попалабити. Так, як я видовбити? Та зверху треба довбити було, так? Зверху, так. Чим? То ж то нема такого сверла, щоб викрунути все таке. О, Пінське Туревське княжство, 1370, то з 1378-го ваше село, так? Село, ну. Село, от тут ми знаходимося. 1378. А то всі ваші, все, да, всі хати, які ну, стоять. На трьох полянках. Качановський, Качановський, Качановський. Шоломіцький, Шоломіцький, Качановський, Качановський. Горигляд. Ну, хтось є такий, Гринєв. Горигляд, Качановський, Качановський. Горигляд, Качановський, Маринка. Маринка, Семенна. То ви зробили таку карту, ну, так? Да, то да, десь да. Близько Прип'ять тут? Прип'ять. Ну, скільки тут метрів? От вас? 200 метрів від села вже йде ріка. Ага. Бачите, яке 1378 рік. А то, що фрагменти, то, що понаходило тут? Так, тут два такі булочища є, селище, городище. І там ліс садили. І ми перепахали, я походив два дні, збирав цю кераміку. Ага. Це толста кераміка, це дуже древня. Потім середня така і вже тонка, сучасна. Люди так, посудку всякої. Гость у хату, Бог у хату. Ну, це мій дід так казав, розвистий, поймеш? Ну так. Таке поговорка така є. От інтересна його судьба, як він, ну, як він доказався, все як зробили. Книжка така старинна, про ну, бортничество ну, Білорусі. І там є ікона. Написано, що покровитель пчеловоду Білорусі Зосим Іван Златоуст. А я знав, що православних це Іван Зосим Забаті. Думаю, а що тут написано, що Іван Златоуст. Заходить до мене знайома така, де каже, а мене це саме. А заходить в магазин, це саме таке. Бабулька одна, так каже, дайте мені якусь роботу, бо в мене мала пенсія, я сама преподаватель рисування. Я кажу, в мене немає ніякої роботи, яка в мене роботи. Знову приходить через неділю, дайте мені якусь роботу. Я кажу, немає роботи, ну добре.
Вот вам книжка, кажу. Ви книжки, кажу, і ви зробіте в цвіті цю ікону і виріжте її. О, вона обрадувалася і нарисувала ікону вначалі, цього Златоуста. А потім вже, я думаю, треба зробити статую, і такий є Іван Отчельник, такий скульптор, він вирізає ті самі ікони всякі. І от він зробив цю статую Івана Златоуста. Я потім знайшов. Нашел это в Минску книжки, двухтомник про Івана Златоуста, и понял, что это был вельми мудрый человек когда-то такий. И він почитаемый у мусульман, католик и православный. И вот він тут стоит, эта статуя, покоритель пчеловодства Беларуси. То есть унияд был. Если потом пришла одна католичка, питает, а какое вероисповедание? Я так не понимал вначале, а потом говорю, что это унияд. Тогда я бачу, что одежда такая на ему вырезана. Что-то не, ну, не католики и не православные, а религия, якобы была первая когда-то в Беларуси. Такая нейтральная. Наши литвины. Тут не назывались литвины, может, эти краи? Не, у нас не. У нас литвины тут. Все-таки тут мы входили в состав Галицко-Волынского княжества. Так. Когда-то даже эта башня, что построена там высокому, это вот круглая, построена князь Владимир. Вот с Галиции. И там еще стала там. Но. Ну, то, конечно. Ставим такие. Уже, это уже 600 лет. Больше, чем 600 лет в вашем селове, так? Больше, да. Больше. 635-600 годов, как живут Катяновские в этом, на этом месте. И тут поставим такие тут колоды, как шестигранные поставим. Ага. Такие посадил. Траву интересную, траву называется белокопытник. Ага. Він як все март місяць такий валяється, як шишка, цвіток. І все в цвіточки такі. Ну, красота. І всі пчоли на цю шишку, ще нічого не цвіте. А потім вже от бачить, випускає вже лист такий вже літом. Це такі будини коли-то робили наші полічуки. Будини. Вони більше більші були, 10 метрів і жили. Літом там на своїх синокосах. Ніхто до хати ходити було далеко. І там самі старі люди, то там займалися медом, хто рибу ловив, а вже такі малічі, то красиве сіно, дрова і лозу. Були такі літні, як сказати, домики такі. І жили там все літо. Это борки такі, то все хазяйство таке, медогонка така ручна, кедр. А зараз би, ну. Така медогонка цікава, я таких не бачив медогонки. Ну, це така перша медогонка примітивна, така механізація перша. Лавка така, кедрська дідова, ну, гості сиділи, тут пісні співали. Шкода, немає дідів нікого, немає. Пісню не співає, ну. Ну, що ж ти зробиш, що ж зробиш? Все воно зникає. Дітям не треба тої, нічого не цікаво. Всі в місті сидять. Все. Ну, комп'ютер, телефон. Але чи прийдуть ті часи, чи повернуться люди сюди, а? Тут, і, коль була тут пуща Полєцька, зараз ну, знову у нас ця пуща встановлюється. Знову все це заростає лісом. Я думаю, що знову виходу не буде, що люди повинні повернутися назад, інакше не пропадуть. Коль життя ще починалося з села, то дітей було від 8 до 15, ну, кажуть, сім'ї було, родилося. Хватало дітей і для міста, і для війни там. Що ти наступаєш і для села. А зараз нема, людей. І пропали деревні, можна сказати, вже їх нема. Вони в селі пропали, вроді. Нема, да. Потім пропадуть і города. Чому? Тому що вже на перших етажах, де дітей робили від людей, там вже продають одежу і корм для собак і котів. Тобто все, вже люди розучилися, жити як треба це, ну, по-настоящему. І приїхав в город, щоб пропасти. Да і все. Пропасти, бодай. Він жре, пропаде. В городі нема жисті. Нема. Город то такий конгломерат. І будь-який город. Москва, там, Мінськ, Київ чи Тамбов. Він нас уничтожає, як таку, і все. Якщо ти хочеш приїхати, щоб твій рід пропав, приїдь в город. І все, зникне. 4-5 поколінь, все, тебе не буде ніяких потомків. Зрівняється. Прадідом не буде нікого, все. Все забуто. Деревня, это есть родом, нас не любят.
Не деревня, а село, я маю. Село, то тільки тут. Тільки тут, на природі. Тому все і світ старається жити везде, десь в селі. Да. Так же саме Америка, бачите, одноэтажна Америка. Да. Їдеш по Європі теж. Село повинно бути в деревні. Село, все. Да. Люди жити, жити тут, робити, тоді життя не буде наше ісчезати. А так, все. На та життя пропаде наша. Нікуди ми не дінемося. Не поможе нам ніякі там ні танки, ні самоліти, ні атомна станція. Не спасуть. Не буде людей, все. Не що людей, ти нема людей, все. Надо там спасати. Вони вробів робляться, просто. Ну, да. Надо робити, як вирождені. Спасати людей, а не економіку. Спасуть чоловіка, людей, то люди спасуть і економіку. Ось так повинно бути. Ну, надіємося, що зміняться часи, зміняться влада, буде вона людська, буде демократична. Будого президента толкового, толкового, який відмінить кріпосне право таке, яке людей унижає, тоді повинен бути возврат постановленню, щоб ну, народу, щоб нас не пропало. А так за 25 років пропало 700 тисяч людей, а де їх взяти? Скільки років треба зараз потратити, щоб встановити ту численность? Да. 20 годов, може 70 з таким підходом. Так, добренько. Добра була зустріча, дякую.